Ганс Христиан Андерсен «Стійкий олов'яний солдатик». 25 олов'яних солдатиків були рідними братами по матері, старій олов'яній ложці. Рушниця на плечі, гордовита постава, червоно-синій мундир – справжні красені. Перші слова, які вони почули, коли відкрили їхній будиночок-коробку, були: «Оце так, олов'яні солдатики!» Це вигукнув, плескаючи в долоні, маленький хлопчик, якому солдатиків подарували на день народження. Він відразу ж почав розставляти їх на столі. Всі солдатики були однаковісінькі, крім того, що стояв на одній нозі. Його відливали останнім, і олова трішки не вистачило. Однак він тримався на своїй єдиній нозі так само твердо, як інші на двох. Саме з ним і трапилася дивовижна історія. На столі, де опинилися солдатики, було багато різних іграшок. Та найбільше привертав увагу прекрасний картонний палац. Крізь крихітні вікна можна було розгледіти палацові покої. Перед самим входом навколо маленького люстерка, що зображало озеро, стояли деревця, а по озеру плавали, милуючись своїм відображенням, воскові лебеді. Все це виглядало дуже чарівно, але найчарівнішою була дівчина, яка стояла на порозі палацу. Вона була вирізана з паперу й одягнена в спідничку з тонесенького батисту. Через плече в неї звисала вузенька блакитна стрічечка у вигляді шарфа, а на грудях сяяла брошка завбільшки з обличчя самої дівчини. Красуня була танцівницею. Вона граційно стояла на одній ніжці, витягнувши руки, а другу ніжку підняла так високо, що наш солдатик навіть не міг її бачити, тому вирішив, що дівчина теж однонога, як і він. «От якби вона стала моєю дружиною», – подумав він. Утім, вона швидше за все поважна дама, адже мешкає в палаці, а в мене немає нічого, крім простої коробки. Та й то нас там напхано аж 25. Їй там не місце, хоча познайомитися не завадить. І він сховався за табакеркою, що стояла поряд на столі. Звідси йому було чудово видно чарівну танцівницю, яка все балансувала на одній нозі, не втрачаючи рівноваги. Пізно ввечері інших олов'яних солдатиків поклали в коробку, і всі мешканці будинку полягали спати. Тепер іграшки самі почали грати в гості, у війну і в бал. Олов'яні солдатики застукотіли у стінки коробки. Вони теж хотіли приєднатися до загальних веселощів, однак не могли підняти кришку. Лускунчик робив сальто, грифель витанцьовував по дошці. Здійнявся такий гармидер, що прокинулася канарка і заговорила, та ще й віршами. На місці залишалися тільки танцівниця й одноногий солдатик. Вона, як і раніше, балансувала на витягнутій ніжці, простягаючи руки вперед, а він хвацько стояв із рушницею на плечі і не зводив із неї очей. Годинник пробив 12. Клац! Розкрилася табакерка.
Замість тютюну там сиділо маленьке чорне чортеня. Оце так фокус! Аго, солдатику, сердито сказала чортеня. Годі задивлятися. Олов'яний солдатик ніби й не чув його. Я тобі це пригадаю, пирхнуло чортеня. Уранці діти прокинулися і поставили олов'яного солдатика на підвіконня. Раптом чи то була витівка чортеняти, чи протяг вікно відчинилося, і наш солдатик стрімголов полетів із третього поверху, аж у вуха засвистіло. Замить він уже стирчав на вулиці догори ногою. Його голова в касці та рушниця застрягли між шматками бруківки. Хлопчик і служниця відразу ж почали шукати солдатика. Однак усі їхні зусилля були марні. Вони мало не наступали на нього ногами і все одно не помічали його. Якби він міг крикнути «Я тут!», вони, звісно, негайно знайшли б його. Але солдатик вважав непристойним кричати на вулиці, він бо носив мундир. Раптом закрапав дощик. Краплі ставали дедалі більшими, і нарешті почалася справжня злива. Коли небо проясніло, на бруківку прибігли двоє вуличних хлопчаків. «Диви!» – гукнув один. «Це ж олов'яний солдатик! Відправимо його в далеке плавання!» Вони змайстрували човник із уривка газети, посадили туди солдатика і пустили в канавку. Самі хлопці бігли поруч, плескаючи в долоні. Оце так хвилі в цій канавці! Течія стрімко несла благеньке суденце, що й не дивна після такого дощу. Човник жбурляло і крутила на всі біч. Бідолашний олов'яний солдатик весь тремтів, однак тримався стійко. Рушниця на плечі, голова прямо, груди вперед. Суденце раптом понесло під довгий місток. Стало так темно, ніби солдатик знову опинився в коробці. «Куди я пливу?» – думав він. «Це, напевно, лихі витівки чортеняти. От якби зі мною в човні сиділа та красуня, хай було б хоч удвічі темніше». У цю мить з-під містка вискочив великий пацюк. «Де твій паспорт?» – грізно спитав він. «Давай його сюди». Та олов'яний солдатик нічого не відповів, тільки міцніше стиснув рушницю. Човен несло за течією, а пацюк біг за ним навздогін. Ох, як він скреготав зубами і кричав тріскам та паличкам, що пливли назустріч. «Тримайте, тримайте його! Він не вніс мита, не показав паспорт!» А потік ніс човна все швидше і швидше. Солдатик уже бачив попереду світло, аж раптом почув такий сильний шум, що налякав би будь-якого сміливця. Уявіть собі, біля кінця містка канавка впадала у великий канал. Для солдатика це було так само жахливо, як для нас мчати в човні до високого водоспаду. Утім, зупинитися вже було неможливо. Паперовий човник ковзнув униз. Бідолаха, як і раніше, тримався. Мужньо і навіть оком не змигнув. Суденце закрутилося. Вмить наповнилося водою і почало тонути. Олов'яний солдатик опинився по шию у воді. А потім вода вкрила його з головою. Раптом він подумав про свою танцівницю. Її йому вже не побачити. У вухах у нього пролунало. «Іди вперед, о воїне хоробрий, і гідно смерть свою зустрінь!» Папір зовсім розмок, і олов'яний солдатик пішов на дно. Але в ту ж мить його проковтнула рибина,
що пропливала повз. Як же темно в риб'ячому шлунку, гірше, ніж під містком, та ще й так тісно. Однак олов'яний солдатик тримався стійко і спокійно лежав, міцно притискаючи до себе рушницю. Риба кидалася туди-сюди, здійснювала карколомні стрибки та раптом завмерла, мов уражена блискавкою. Сяйнуло світло, і хтось здивовано скрикнув: «Олов'яний солдатик!» Сталося так, що рибину зловили і відвезли на ринок, а потім вона потрапила на кухню. Її куховарка розпорола їй черево великим ножем. Жінка взяла солдатика двома пальцями і понесла до кімнати, куди збіглися всі мешканці будинку, щоб подивитися на відважного мандрівника. Втім, олов'яний солдатик ані трохи не запишався. Його поставили на стіл, і чого лише не буває на світі, він опинився в знайомій кімнаті, побачив тих самих дітей, ті самі іграшки та прекрасний палац із граційною танцівницею. Вона, як і раніше, стояла на одній ніжці, високо піднявши другу. Оце стійкість! Солдатик був такий зворушений, що мало не заплакав олов'яними сльозами. Але втримався, адже це було непристойно. Він дивився на неї, вона на нього, та ніхто не промовив ані слова. Раптом один із хлопчиків схопив олов'яного солдатика і навіщось жбурнув його просто у піч. Напевно, знову лихі жарти чортеняти. Олов'яного солдатика охопило полум'я. Йому було страшенно жарко від вогню чи від кохання. Він і сам не знав. Фарба на ньому зовсім облізла. Він весь злиняв, невідомо чому, від пригод або від горя. Він дивився на красуню, вона на нього, і відчував, що тане, та все ще тримався непохитно, з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнату розчинилися, вітер підхопив танцівницю, і вона, як метелик, пурхнула просто у вогонь до олов'яного солдатика. Спалахнула в одну мить, і кінець. А бідолашний солдатик перетворився на грудочку розплавленого олова. Наступного дня покоївка, вигрібаючи з печі попіл, знайшла там маленьке олов'яне серденько. Від танцівниці ж залишилася тільки брошка, та й вона вся обгоріла і почорніла, як вуглинка. Кінець.